Людина Ткаченків має статус багатодітної та малозабезпеченої. В сім'ї четверо дітей. Наймолодшим Іллі 2 роки, Віталіні 4. 39-річна мама Валентина Ткаченко каже, що Дена має чимало витрат на дітей, тому допомога була б доречною. Будь-яка копійка в багатодітній сім'ї буде не лишня. Будь-яка копійка багатодітній родині, вона буде не зайвою. Тим більше, що діти ростуть по сезону. Прийшла зима – всім курточки, всім взуття. Прийшла весна – всім курточки, всім взуття. Дуже багато багатодітних, як ми, живуть на орендованій квартирі. Це теж для нас велика економія буде. Ми зможемо трохи більше дозволити своїй дитині. Плюс йде літо, весна. Це додаткові вітаміни можна купити, оздоровити дітей. Будь-яка копійка, звичайно, потрібна. Грошова допомога для багатодітних родин становитиме 1700 гривень на одну дитину щомісяця. Таку допомогу отримують батьки на дітей, які народилися від народження до 6 років. Якщо на даний час дитина вже якогось певного віку, то так само з цього віку, тобто з факту подання заяви, з 1 квітня фактично і до 6-річного віку цієї дитини. Щоб отримати грошову допомогу, необхідно звернутися до управління соціального захисту населення з необхідними документами. Саме заяву, копію паспорта з оригіналом, а також копію свідоцтва народження всіх дітей, також посвідчення багатодітної родини і посвідчення дитини з багатодітної родини. І ці документи є підставою для того, щоб надати кошти, надати таку допомогу батькам багатодітної родини. В Миколаївській області 9315 багатодітних родин, в яких виховується 31 601 дитина. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.